Summertime. When the living in ceasing. Fish are jumping and the cotton is high. Oh, your dad is rich and your ma is good looking. So hush, little baby, don't you cry. Джаз – саме той стиль музики, який іноді неможливо передати словами, тому що іноді нахлинають такі почуття, які помітні тільки під час ритму або його змін. Загалом, сьогодні, мабуть, хотілося б більше поговорити саме про цей стиль, про те, звідки він виник і як живе зараз. Також у нас була прекрасна можливість побувати на фестивалі, який називається «Поділля Jazz Fest». І сьогодні саме про це ми і будемо говорити. Сьогодні у програмі трішечки історії про джаз. Кінофільм про джаз «Навколо півночі». Відомі джазові виконавці. Поділля Jazz Fest 2016. Джаз. Деякі називають цей стиль музикою свободи. Він пішов з Америки. Спочатку він мав трішки іншу назву, яка вже потім стала більш звучна. Тоді він називався джаз. Загалом, якщо говорити про якусь таку собі теорію, то музичні теоретики вважають, що це помість блюза та рек-тайму. Досить непоєднуваних стилів музичних, але все ж таки, наскільки джаз став по собі яскравим і впливовим стилем у музиці загалом. Якщо говорити про історичні витоки, то найпопулярнішими містами, де він почав зароджуватися, були міста Чикаго і Новий Орлеан. Спочатку ця музика дійсно була більше музикою імпровізації, адже блюз – це такий собі спомин душі, коли співець намагався вилити всі свої печалі у музиці, багато говорячи, багато розповідаючи. Рейтайм натомість – музика більш офіційна, яка якимось чином намагалася ритмічно прикрасити певні мероприємства, які відбувалися на вулицях цих американських міст. Загалом в помісі відбулося щось зовсім неймовірне. Спочатку, саме початковий джаз, безумовно, він намагався бути оркестровий, але головною концепцією, мабуть, все одно залишається те, що це перегуки. Не завжди є хтось головний. Головним в джазі може бути будь-який інструмент, навіть той, який не є солюючим. Якщо говорити про якісь яскраві персоналі джазу, то безумовно це і Луї Армстронг, і Дюк Елінгтон, і Чарлі Паркет, Чет Бейкер. Їх можна дуже багато налічити, адже навіть зараз є дуже багато професійних музикантів, які продовжують цю всю традицію класичного джазу. Але джаз не закінчився на стилістиці і обігруванні якихось мотивів, як, наприклад, однієї із найвідоміших композицій у джазі, яку я на початку проспівала, саме «Summertime». Це музика, яка взагалі була написана до опери Джорджем Гершвіном, який, до речі, хто не знає, створив її під враженням від «Ой, ходить сон, коловікон» української колискової. Ой, ходить сон, коловікон, а дрімо там, колокота. Так, це такі маленькі мотиви, але вони дійсно просліджуються, тому дуже приємно, що саме завдяки ось цій українській колисковій світ дізнався про таку красиву музику, таку заспокоюючу. Безумовно, у джазі відомі не тільки композитори, не тільки диригенти, дуже багато відомих вокалістів та вокалісток, які прославили завдяки своєму пронизливому і неповторному виконанню цей стиль взагалі на весь світ. Мабуть, ссилаючись на власний досвід, то хочеться відмітити таких вокалісток, як Елла Фіджеральд або Ніна Сімон, більш пізніше, яка вже являється
яка сама себе називала піаністкою, але при цьому була голосом цілого покоління, адже вона у своїх творах намагалася виспівувати дійсно болючі соціальні проблематики. Завдяки цій мелодійній музиці було створено дуже багато красивих ефектів у кіно, але одним із найвизначніших фільмів, де було таке найкрасивіше поєднання цієї музики і самого кінематографу, є фільм «Навколо півночі». Відомому французькому режисерові Бертрану Тавернє, який в молодості захоплювався американською культурою і, зокрема, був одним із авторів енциклопедії про кінематограф США, вдалося створити чудове кіно. Використовуючи факти з життя музикантів Бада Пауэлла і Лестера Янга, постановщик створив на екрані все ж вигадану біографію, майстерно відтворюючи паризький ареал проживання негрів-джазистів, які грають в барах і нічних кабаре, він сконструював в той же час якусь надреальність, вигаданий ілюзійний світ музики, де існують лише душі, відданих її до кінця людей. Щодо самого сюжету, американський чорношкірий тенор, саксофоніст Дейл Тернер за фільмом, який змушений жити в 50-ті роки в Парижі, знайомиться з Франсуа, молодим шанувальником джазу. Той намагається підтримати і навіть наставити на шлях істини цього музиканта, який нерозважливо витрачає своє життя і буквально гробить рідкісний талант через п'янки та безпутності. Несподівана дружба, яка виникає між ними, забарвлює самотню та безрадісну долю джазмена у вигнанні. Поділля джаз-фест відбувається не вперше в нашому місті, але саме в цьому році він відбувся на відкритому просторі, що доєднало багато хмельничан і не завжди поціновуючих цього стилю, для того, щоб почути, відчути, що це таке. На ньому було показано багато різних стилів джазу, багато композицій, починаючи від класичного і в останній день закінчуючи навіть джазову імпровізацію. Це дуже гарна дійсно ініціатива, але адже завдяки саме таким ініціативам дійсно відбувається певний культурний прорив, особливо в таких містах, як Хмельницький. Уже вчетверте відбувся джазовий фестиваль у Хмельницькому. Попередні фестивалі відбувалися у приміщеннях будинків культури та залах музичних училищ. Натомість цьогорічний фестиваль перемістився у відкритий міський простір, що, вірогідно, мав на меті долучити не тільки поціновувачів джазу, а й випадкових перехожих. Учасники фестивалю виступали упродовж 3 днів з виконанням як і джазового стандарту, так і сучасних аранжувань і композицій. Основне дійство відбувалось на великій сцені біля кінотеатру «Шевченко». Thank you.
той пісні, яку я виконувала, хіба це не удар в голову? Сама назва говорить про себе. «And the kick in the head». Тобто, я тебе поцілував, так? Останнім часом я дуже багато слухаю джаз. Спочатку зацікавила мене Діана Кроу. Дуже подобається. Я саме через неї полюбила джаз. Потім, я думаю, Елла Фіджеральд, ну, по голосу вона мені не підходить, тому я слухаю більше такі тонкі голоси, але з глибоким виконанням. Наш оркестр грає все, від класики до рока. Ви самі були свідком того, що наш оркестр вміє все. І дуже хороша команда зібралася солістів, які також співають від класики до джаза. І рок, от ви саме чули, що ті хлопці, які співали, і Сергій Іваскевич, і Віктя Шальда, вони також рок співають. А ми джаз. Також невеликі концертні локації були розташовані поруч з торговим центром «Дитячий світ» та у парку імені Франка. Загалом упродовж фестивалю виступили 12 колективів, представники Хмельницького, Харкова та Києва. Організатори планують проведення такого джазового дійства раз на 2 роки. Але загалом слід зазначити, що цікавість цього фестивалю була не тільки у тому, що він відбувався на відкритому просторі, а й те, що кожен день мав свою специфіку. Це вже 4-й джазовий фестиваль у місті Хмельницькому, а відношення до попередніх мав пряме, тому що, будучи студентом Хмельницького музичного училища, на першому фестивалі, який був у 2005 році, приймав участь як вокаліст. Ми дивимося на приклади інших міст, і з одного боку, з іншого боку, ті зали, які сьогодні у нас є, вони не можуть задовільнити потребу містян загалом. Тобто ми хочемо, аби більше хмельничан долучилися до цього живого імпровізаційного мистецтва, тому ми вирішили, що цього року джаз-фест відбудеться в форматі вуличного фестивалю по локаціях і на основній сцені біля кінотеатру імені Шевченка. Насправді ми хочемо розкрити багато стилів джазу і обираючи хедлайнерів на наш фестиваль, ми, звичайно, замахнулися на такі серйозні колективи, знані і, можливо, найкращі в Україні. І, знаєте, трошечки з трепетом було з ними домовлятися, але, як вияснилось, що Олексій Дмитрович Коган, він родом з Теофіпольщини, його батько з Теофіполя, він з радістю погодився, і останній день фестивалю він буде проводити і буде грати його колектив «Jazz in Kyiv». Також приїде квінтет Деніса Аду.
сьогодні, в суботу, будуть грати Velvet Band з міста Харкова. Там також є наші хмельничани, випускники нашого Хмельницького музичного училища. І квартет Богдана Кравчука, який уже сьогодні провів майстер-клас для починаючих музикантів. Ні, це будь-хто міг бути, кого цікавить джаз, хто займається, особливо їм цікаво, тому що це люди, які вже досягнули великого в джазі, і їхня наука, в принципі, ази сьогодні показував Богдан Кравчук, ази імпровізації, з чого треба починати. Ну, ми розписали фестивальну карту на 2 роки, і джазовий фестиваль буде відбуватися раз в 2 роки, а на 17-й рік ми плануємо рок-фест, який також будемо. Ну, там буде трошечки інший формат, звичайно, це будуть великі вуличні концерти, але в рамках фестивалю буде відбуватися конкурс молодих команд, тобто десь у залі. І через рік уже знову Jazz Fest 18-му. Так, я, мабуть, являюсь фанатом джазу, адже знаю дуже багато джазового стандарту. Для мене ця музика дійсно дуже важлива і приємна. Її, мабуть, буде приємно слухати завжди в будь-яких умовах. Сподіваюся, і для вас ця музика є чимось важливим, а якщо ні, то бажаю, щоб стала. З вами була передача «Арт-центр» та до нових зустрічей.